30 червня 2022 року у столиці нашої держави, славному Києві, станеться знакова подія, на яку без перебільшення роками чекали багато наших краян. У Солом'янському районному суді міста нарешті судитимуть двох волиняк, які позиціонують себе білорусами, двох україноненависників, які поширювали відверті українофобські фейки, паплюжили все пов'язане з нашою державою, робили картинки для пропагандистських російських ЗМІ братів Сашу і Мішу Кананові. Бо, як в народі кажуть, діждемо пори, що й ви злізете згори. Відзначу, що своєю антиукраїнською діяльністю цих два гомосовєтікуса відзначаються вже давно. За це на Сашу і Мішу писали заяви, за це їх неодноразово били і у Луцьку, і в столиці. А в 2015-му Сашеньку активіста навіть відвели до обласного управління СБУ у Луцьку. Там проти дегенеративних генераторів проросійських фейків навіть кримінальну справу відкрили за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Призначали експертизи, проводили обшуки, але справа до суду так і не дійшла. А Кононовичі продовжили свою антиукраїнську діяльність на користь ворога. І не те, що дійшли, а навіть доїхали до так званої ЛНР, де давали спільні прес-конференції з ватажками терористів. Не хочу нікого образити, але маленьке питання до таких великих силових структур. То тільки після повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, що ці дві кончити роками антиукраїнською діяльністю займалися. Чи це просто, даруйте вже за мою іспанську, ними займалися якісь хуани зі спецслужб? Бо така пасивність чи бездіяльність правоохоронних органів і в конкретному випадку, зокрема, і породила впевненість у безкарності ворожих елементів, які спокійнісінько відкрито поширювали брехливі українофобські сентенції. Дуже хочеться вірити, що така лояльність лишиться у минулому. Принаймні, всі підстави і передумови для того є. А чого матюкатись хочеться? Дивіться, от якось так склалось історично, що коли кажуть «брати», то здебільшого це у позитивному контексті. Для прикладу, брати Клички і Капранови у нас, брати Люм'єр у Франції, у Німеччині Шумахери і брати Грім, а у Луцьку Грім би їх луснув, брати Кононовичі. Ну, не заматюкаєшся? Так отож, свої думки з цього приводу лишайте в коментарях під відео. І якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки.